світу чи людства. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому відкрили унікальну виставку скульптур київського майстра Олексія Леонова. Скульптор створює фігури античних богів, древніх філософів, відомих літераторів та науковців різних епох, які спонукали людство до прогресу. Ліпить їх із шамотної глини. Загалом експозиція нараховує 27 скульптур та ще близько 30 світлин з витворами митця, які зберігаються в інших містах. Виконані вони з 2004 по 2022 роки. Через скульптури Олексій Леонов розкриває теми материнства, дитинства, краси і гармонії, одвічних людських цінностей і здобутків цивілізації. Тим самим прагне показати неосяжні можливості людства. Скульптури будуть експонуватись в книгозбірні до грудня. Переглянути їх відвідувачі можуть безплатно. За словами організаторів, виставка розширює історичний кругозір та розвиває ерудицію. Ідея Олексія Леонова полягає в тому, щоб провести велику просвітницьку роботу, щоб люди більш доторкнулися до великого мистецтва. Адже якщо ви подивитеся на ці роботи, то ми побачимо іменно той стан тих творців. І якщо людина загугли, наприклад, в інтернеті, подивиться на цю людину, почитає ще додатково, то він що-небудь зможе взяти для себе, для власного досконалення. Цікаво було те, що ти чув про цих людей, але, можливо, не звертав уваги, як вони виглядають. То тут, коли дивишся на їхні очі, ніби в душу заглядаєш. Взагалі забуваєш про все, що є навколо, відбувається, тому що ти тільки дивишся на ту чи іншу скульптуру і намагаєшся зрозуміти просто, що автор хотів передати цією скульптурою.